Вітаю, друзі! Вечір п'ятниці. І в студії отець Микола Мишовський. І Юлія Завадька. Пані. І пан отець Микола Мишовський. І програма «Людям не треба цього знати». Як щоп'ятниці, підсумки тижня в такому, можливо, інколи напівжартівливому тоні, інколи в серйозному, але... Без офіціозу. Без. І без пафосу. Отже, що в нас було цікавого протягом цього тижня? Ну, цікаве, не цікаве, але я б сказав, як кажуть наші друзі поляки, в них є взагалі такий термін, що щось було нецікаве, маючи на увазі, що щось було, скоріше, таким проблемним. Ну, тобто, такий такого нецікавого в нас було дуже багато. Так. Ну, мається на увазі матеріали цікаві, події нецікаві. Угу. В сенсі погані події самі по собі. Друзі, дорогі, які дивитеся зараз нас на Фейсбуці Кредо, будь ласка, переходьте за посиланням. Ну, як завжди, традиційно розповідаю про те, що найкраще дивитися це відео безпосередньо на Кредо або на Ютубі, там краща якість. Ось, вам буде простіше дивитися. З чого почнемо? Люди гроші пересилали. Чи ні? Люди пересилали гроші, за що я людям дуже вдячний. Щойно, буквально перед ефіром, надіслали майже 3000. Так що люди за це вам дуже вдячні, тому що, ну, в принципі, ваші пожертвування фінансують нашу роботу, нашу редакцію. І треба сказати, що особливо цього тижня трошки це питання з різними медіа виходило на яв. Ми побачили, що різні медіа-корпорації великі, в принципі, наших з вами інтересів не обстоюють. Або замовчують інформацію, або перекручують. І, як правило, на цьому програємо. Тому що, ну, нас представляють, нас християн, маю на увазі, представляють як неадекватів. І тому мати незалежні медіа, в тому числі християнські, це дуже важливо. Але, знову ж, аби їх мати, потрібно мати на це гроші. Ну, а ви фінансуєте, в тому числі, Кредо, значить, ми зможемо працювати далі, зможемо далі висвітлювати нашу точку зору. І отже, точка зору, конкретно отця Миколи Мишовського, про те, що поліція становить загрозу національній безпеці України. Так, я так думаю. Ну, така серйозна заявочка. Ну, як серйозна заявочка? Заявочка, що бачу, те співаю, зрештою, зараз я відкрию ось цю публікацію. Поліція становить загрозу національній безпеці України. Чому я так кажу? Та тому, що я відкрив закон. Закон про основи національної безпеки України. Я тут зробив витяг з кількох статей. Весь закон ви можете почитати, якщо подивитеся, будь ласка, собі за цим посиланням, прочитаєте його повністю. Я тут, читаючи цей закон і дивлячись відео побиття демонстрантів, ну, навожу такий висновок свій, що поліція не може так себе поводити. Ну, от не може поліція себе так поводити. Наприклад, коли людина лежить на землі, а поліцейській людині, яка на землі вже не становить ніякої загрози, бере капцем, наступає йому на лице. Ну, я думаю, що таким чином поліція хоче добитися, ну, якоїсь всенародної ненависті, фактично. І, в принципі, Україна в цьому не виграє. Ну, конкретні поліцейські, яких поб'ють, теж не виграють. Але, але загалом, якщо говорити про державу, то не виграє. І я тут, зрештою, в цьому досить розлогому відео пояснюю, чому, як і де поліція перевищила свої повноваження і чому вона не могла робити того, що робила. Ось цих, на цих кадрах можна дуже детально подивитися, як о 6 ранку, ось тут якраз видно, як поліція до протестувальників, які, по-перше, мали документ на те, аби протестувати, по-друге, вони нікому не загрожували, тому що гей-парад проходив зовсім по іншій вулиці. По-перше, по-друге, там була величезна металева клітка, в якій проходив гей-парад.
По-третє, парад був о 10-й, а ось те, що ми бачимо на екрані, відбувалося о 6-й ранку. Тобто, ну, так звана зачистка. Зараз будемо бачити на цих кадрах, як людей фактично б'ють, штовхають, суляють, багато капців валялося, багато крові. Ну і теж видно на цих кадрах вже тоді, коли вже взяли в коло, ось тут дуже добре видно, як по одному вихоплювали людей, били ногами і в спину бризкали газом. Ну, хто з вас знає, що таке газом в лице, то я вам співчуваю, хто не знає, то краще не знати. І, ну, треба сказати, що така поведінка поліції є дуже показовою, так що, ну, як заявочка, з ними боротися треба. Їх треба звільняти. В мене, наприклад, в Фейсбуці писали, що ці люди самі винні, хотіли отримати екстрім, отримали, то немає чого зараз ноїти. Чого було йти? Я думаю так, чого було йти? Гаразд. Тобто, ну, будь-яка держава... Ну, хотіли екстриму, пішли на екстрим, хотіли екстриму, то не нойте. Ну, тобто, окей, рік тому, коли зараз, рік чи два тому, коли були перші гей-паради і поцілили камінцем так само ті самі люди, націоналісти чи патріоти, поцілили у голову комусь там з поліціянтів, я теж писав пости на своєму Фейсбуці, що я цього не схвалюю, тому що це неправильно. Ну, тепер так видно, що, ну, тобто, хотіли екстриму, ну, гаразд, от якби геїв побили. То хтось би казав, от хотіли екстриму і отримали. Тобто, ну, якесь співіснування в державі, воно передбачає повагу одне до одного і неперевищення повноважень. Тобто, ніхто нікого не має права бити. Ну, ось. Дуже хороша стаття, блог Анатолія Бабинського був на цю тему. Так. Про пастки мови або ще раз про традиційну сім'ю. Там... Він дуже так солідно розмірковує взагалі про це все. Тут можна зацитувати тільки те, що церкву завжди хочуть до когось припхати. То ви чи ліві, чи ви праві, і тільки який з'являється новий священник, єпископ чи кардинал, відразу хапаються за всі їхні слова, щоб чи він, як він ставиться до ЛГБТ+, зараз спільноти. Тобто таке враження нібито для священика – це питання мало би бути чи не першорядним взагалі-то, так? Тобто більше нічим священник не має займатися, тільки цим. Ну, це називається, що церкву так хочуть запхати в ці такі тенети, хоча церква не повинна цим займатися, але насправді ж ведуться також, часто ведуться і християни, і всі, і навіть всередині церкви роблять різні табори. І виходить, що церква автоматично потрапляє. Секунду, які табори, я щось пропустив. Ось. А ось так. Які табори? Ну, табори лівих, прогресивних і правих консерваторів. Бо я вже думаю так. Табори, ні, концтабори. Думаю так, табори відпочинкові, ні. Тренінгові табори, ні. Ага, окей, зрозумів. Так, тут шановного Анатолія розтягнули ми на цитати. Ось такі гарні демотиватори. Є з його словами, бачив його куманька, тобто вона ж Мар'яна Карапінка дуже тішиться, що ось кума розтягнули на цитати кумівство. Ну, наприклад, цитата. Якщо хтось із представників церкви говорить більш лагідною пастирською мовою, представники лівого флангу, вклавши його слова в свій контекст, можуть зарахувати його до відкритого духовенства або до прихильників їхніх ідей. Ну, і так йдеться завжди папу Франциска, тому що він завжди виходить з такої з любові до ближнього, і його завжди запихають, а папа за нас, а ми там з кимось сперечалися, але мене підтримав папа. Але насправді християнство, воно ж не може бути ні лівим, ні правим. Християнство – це є християнство. Воно не може належати до жодного табору. Юлю, я буду тут читати те, що люди пишуть, оскільки люди, ну, взагалі коментують, програма, ну, якщо може бути інтерактивною, то чому б ні, ми виходимо не в записі, в прямому ефірі, і тут саме Ольга Мацюк коментує те, що ми щойно говорили. Отож, в Раді сьогодні сказали, що поліція спрацювала професійно. Якщо в Раді казали про роботу у неділю, то в мене два висновки. По-перше, нам така рада не потрібна. Ну, тобто, ну як, ми ж їх вибираємо.
Ну, скоро вибори, так. Так, тобто скоро вибори, беремо на галочку конкретно людей, які виступають за ці цінності, які голосують, які підтримують. І працюємо планомірно над знищенням такого політикуму, тому що вони виступають проти наших інтересів. Друга річ, нам не потрібна така поліція з такою професійністю. Тобто ці люди або повинні сидіти в тюрмі, або повинні бути звільнені. Далі, Ольга Мацюк. Всі ЗМІ канали мовчать, як води в рота набрали. Один на 1+1 вийшов нарешті сюжет про сьогоднішній мітинг, зараз про нього поговоримо. Окрім насмішок, більше нічого, жодного слова про те, чим викликаний цей мітинг, жодного слова про побиття. Читав коментарі одного з протестувальників, так вилетіло з голови, як його звати, секунда. Добре, не буду шукати, бо займе трошки часу. І що цікаво, що він казав, що в організації таких мітингів дуже важливо до слова допускати тільки адекватних людей. Тому що ЗМІ дуже важливо виставити такі мітинги за сім'ю, за так звані традиційні цінності. Тобто, взагалі так говорити не можна. Про це писав Анатолій, прочитайте обов'язково його текст. І завжди намагаються представити як неадекватів, тобто якісь там ретрогради, неадеквати, якісь недалекі люди, крикуни там і так далі. Так, далі. Ні, далі не буду. А, є. Фаустин пише. А як ви оцінюєте християнську пасивність президента в питанні ЛГБТ? Чи грішить він? Як би мала церква реагувати на таку його пасивність, наскільки я знаю, до причастя президента немає ніяких перешкод у католицьких храмах. Ну, при чому тут католицькі храми? Він взагалі-то православний. Ну, тобто, у нас сьогодні, зрештою, так, теж були тексти на тему католицько-протестантського причастя. Ну, тобто, якщо людина є православним, нехай собі йде до своєї церкви і там приймає причастя. І нехай його церква його відлучає. Так, і нехай його церква його ж і відлучає, так? Тобто, але якщо Українська православна церква не відлучила через Томос, тобто через те, що він хоче створити автокефальну церкву в Україні, то навряд чи вона буде відлучати через ставлення до ЛГБТ. Побачимо. І взагалі через це церква не відлучає, почнемо з цього. Але як церква... Чекай, Юль, було досить багато різних заяв, в тому числі, скажімо, у Польщі, в Італії, коли люди підтримували, наприклад, так само... абортне законодавство, то їх було відлучено. Аборти, так. Тому що аборти – це... що говорить єпископ Віталій Кривицький, ми готові відстоювати цінності, він наголошує, що це не консервативні чи застарілі якісь там цінності, а що це цінності перевірені. І ось що про це говорить церква. Церква, єпископ все-таки говорить від імені церкви, тому що священник чи кредо від імені церкви не говорить, як би там не було, а єпископ говорить від імені церкви. Так, і зрештою дуже багато патріотично налаштованих людей, і так треба сказати теж і радикально, хоча вони не люблять цього сформулювання, казали, а чому не було там священиків чи ваших мітингувальників тоді в неділю зранку? Ну, тому що той же єпископ сказав не йти. Я думаю все-таки, що в церкві є дуже важлива така річ, як субординація, бо так як в церкві це часто звучить як послух. Тобто, конкретно тоді, рівно тиждень тому, єпископ Віталій Кривицький сказав, що нам треба протидіяти планомірно і іншими способами, а не влаштовувати якихось провокативних акцій. Ну, але сьогодні, якби, не про це, але от про те, що єпископа слухатися треба і важливо взяти до уваги те, що він каже. Ще на цю тему остання новинка про протести сьогоднішні в Києві, так? Про те, що школа не місце для сексуальних експериментів, тому це не тільки проти поліції протестували, але також проти антидискримінаційної експертизи підручників. Ти знаєш, про що мова? Так, там я читала ці зауваження експерток, тобто різних, і вони там в дуже багатьох місцях дуже сильно двозначні. Тут справа йдеться навіть не тільки про гендер, там також йдеться про історію, про ставлення до історії, про ставлення до української мови, коли
не знаю, любов до української мови представляється як дискримінація за національною ознакою. Тобто так. В Україні любов до української мови – це вже дискримінація. Угу. Тобто куди нам дітися як українці? Ну, фактично виходить, так? Тобто ми не можемо, скажімо, поїхати, не знаю, в Польщу і вимагати там для себе, щоб нас там робили для нас там другу національну. Хоча 10 років тому, я так дуже люблю цей приклад, їхав по Любельщині зараз, чи то Щедльце були. В Польщі зараз є реклами так. Української мови от, на бікбордах. Так. І по радіо новини звучали теж українською. Тобто, що я бачу? Що в Україні проблеми з українською мовою є, от, скажімо, поляки більше нас шанують, ніж ми себе шануємо. Ну, принаймні, таке моє бачення. Про підручники буквально кілька слів. Друзі, значить, про що йдеться? Я думаю, що ті з вас, які пам'ятають часи ЖЖ, це 2006 рік, який тоді хай підносився стосовно так званої комісії моралі. Пам'ятаєш, Юлю? Ну, її скасували. Так, так. Але який тоді хай був, що за наші податки, а навіщо воно потрібно, а що це таке, навіщо потрібна та комісія, а що це таке, і так далі, і так далі. І дуже багато було про це мови. І тепер так, яку ми бачимо картину, комісію з моралі зняли, і одразу з'явилася гендерна комісія, яка... Вона називається антидискримінаційною. Як не назви, теж тільки в профіль, так? Тобто, на чому це практично виглядає? Полягає, комісія оцінює підручники, тобто, наприклад, всі речі, де там є за тата і маму, викреслюються, стосовно мови, стосовно історії, стосовно місця нашого народу. Ну, от. Стосовно, наприклад, так. таких навіть речей, як до народження Христа. Тому що, ну, все-таки наші роки, вони рахуються від народження Христа. Що ти з цим не зробиш? 2018 рік від народження Христа. Хоча історично це неправильно. Там є помилка на кілька років. Математично так? неправильно, так, історично так, правильно. Так, туди-сюди. Але рахується від народження Христа. Ну, то, ну, що ми вже зробимо? Юля, як писав польський письменник, відомий автор багатьох афоризмів, каже, дуже дивно, чому саме атеїсти кажуть, замість після народження Христового називають нашою ерою. Угу. Хіба ж це їхня ера? Угу. Ну, так воно виходить. Ну, наприклад, такі, а я вчора трошки пробувала робити скріни, зараз у нас так. інший редактор зараз робить публікацію на цю тему, але там кілька цитат, так, наприклад, з якою цитата, яка в підручнику, з якою метою відбувалося знищення української мови та культури з радянських часів. Значить так, чому це не підходить, її треба прибрати і перефразувати, тому що вислів надто емоційний. Угу. Угу. Тобто то, що фактично знищувалося, і зараз ми з цим uh-huh. живемо, то це нічого страшного. Або тим часом, я вчора це читала, це, здається, підручник для історії, по-моєму, 10 класу. Тим часом керівництво Росії, розуміючи, що воно втрачає контроль над Україною, відважилося на відкриту агресію. Коментар. Дискримінаційна мова, некоректна мова, хибні твердження, дискримінація за національністю. Не можна казати, що росіяни нас 400 років знищували. Угу. А цікаво. І з якою метою відбувалося знищення української мови та культури за радянських часів? Вислів надто емоційний, має націоналістичне забарвлення. Прямо біда, інакше не скажу. От, я би хотів тих антидискриміналістів відправити на якісь курси, скажімо, в Ізраїль. Ну, вони пройшли курси. Для того, щоб стати експертками, вони пройшли курси. Я не про це. Нехай їх відправлять в Ізраїль. І, наприклад, в Кнесеті, так, як там Верховна Рада Ізраїлю, намагаються говорити про те, що не можна говорити, що євреїв знищували німецькі нацисти. Тому що це надто емоційно. Ну, от хотів би я подивитися, скільки, чи договорили би вони речення до кінця просто-напросто. Угу. Я думаю, ні. Угу. Ну і так далі. Там, наприклад, забрати словосполучення «місіонери», а замінити на «видатні люди», і тому що... Ну, релігійно забарвлено. Я вже не пам'ятаю. Заходьте на сайт, зараз буде незабаром публікація. Це буде зрісу публікація.
здається, Сергій Шараєвський, він присвятив дуже багато часу для того, щоб це почитати. Тому що я вчора дивилася перше джерело, ну там справді дуже багато. Юлю, що цікаво, нещодавно на одному з телеканалів, власне, був націоналіст, поводив себе трохи неадекватно, це був Кохановський. І що цікаво, що він там казав, що будуть проблеми, бо в підручниках замінюють термінологію. Ну і там ведучий його зафукав, сказав, що що ви несете, це все ахінея, це все неправда, дайте підтвердження. Ну ось є підтвердження, знаємо, бачимо. Підтвердження є, але може бути коментар, а що такого? А що такого? Ага, ну... Позитивні новинки з України. Закінчимо цю тематику. Гендер, антигендер, гаразд. Ну що ж, як казав єпископ Віталій Кривицький, немає чого нарікати і казати, що все зле, все погано. Потрібно, ну, крім одного дня, коли можна зробити ходу за сім'ю, є 365 днів, коли можна робити щось позитивне в цьому напрямку. Теж пригадаю про наш ефір з двома пасторами. Один пастор від Адвентистської церкви, один служитель від церкви баптистів. Ми разом кілька днів тому сиділи ввечері, спілкувалися, була така вечірня розмова. І ми спілкувалися про те, що, ну, окрім гендерної проблематики, в Україні є ще проблема з багатьма питаннями. Це і неусвідомлені шлюби, і непідготовка до шлюбу, і проблеми з абортами, і проблема з багатьма-багатьма іншими питаннями. Тобто, говорячи про гендерну проблему, ми говоримо тільки про одну з кількох проблем, і потрібно займатися всіма, якби по кусочку, а не тільки однією. Але, займаючись теж однією проблематикою, не можна нею займатися тільки раз на рік, сказати, ми там проти чогось, або ми за щось. І потрібно покричати гасла, тому що ці гасла повинні мати якісь підґрунтя. А інакше вони, якщо не працювати серйозно, воно може сприйматися, як вийшли радикали покричати. Так, неадеквати. Неадеквати, б'ють поліцію там і так далі. Ось, одним словом, слід працювати планомірно, поступово і багато. Ось ми на Кредо робимо ось такі ролики з розмовою з отцем Даріушем Око, який є фахівцем з гендерної тематики, з гендерного питання, займається цим питанням науково вже біля 30 років. І він тут відповідає, звідки ця ідеологія взялася, до чого вона веде, які її коріння і так далі. І на цю ж тематику записав ролик, навіть вже два ролика є, отець Роман Лаба, який також говорить про коріння. Вчора він говорив про атеїстичні коріння гендерної ідеології, а сьогодні говорив про інші, про совкові цінності. Ну, тобто, що це, в принципі, те ж саме, що було за Совка, за Радянського Союзу, тільки воно в трошки інші обробці, трошки в іншому. Ну, видання друге поправлене і доповнене. Так. Йдемо далі. Дивіться ролики, знаходьте інформацію, будьте обізнаними, тому що в сучасному світі недостатньо просто сказати щось погано або щось недобре, там фе-фе-фе. Ну, потрібно знати інформацію, потрібно добре бути озброєним в цій справі. Переходимо далі. Свячення в Кам'янець-Подільській дієцезії відбулися. В двох місцях. В двох місцях одночасно. Два різних єпископа святили, двоє різних священників, але один з місіонерів непорочної облатів, якщо я правильно називаю, так. А інший францисканець з провінції Святого Архангела Михаїла. Прикольна облатів. Фотка. Віктор фотографував. Так. Облата. Щось впало. Висвячував єпископ Радослав Змитрович, зрештою закономірно, тому що він до свого єпископства очолював делегатуру облатів. А до Шепетівки приїхав єпископ Віталій Кривицький. Дуже гарні фотографії. Клас. Я часом не помилився, не назвав його Скоморовським попередньо. Ні. Ні. Не назвав, але просто двоє Віталіїв.
гарне ім'я. В барі, я не знаю, коли були останні свячення і чи взагалі вони там бували. В Шепетівці говорять, що це вперше за 30-річну історію парафії, тому що зазвичай в нашій дієцезії свячення відбуваються в Кам'янці-Подільському. Юль, ну, як без Кам'янця, серце дієцезії. Серце дієцезії, катедра. Катедра, так. Історичний спадок. Каньйон, мінарет. Але це були не в Кам'янці, тому що це було не дієцезіальних священників. Освячували, ну, але все одно. Так. Маємо в дієцезії нового ректора. В семінарії. Ну, в сенсі в дієцезії, в семінарії. І в семінарії, і в інституті. В інституті ще... Два ректора помінялися. В інституті помінялися. Ще не маємо ректора. Ну, ще не оголошено, називаємо це так. Ну, але так, якщо це йде, то мусить бути новий, правда? Ну, якби інакше не вийде. Друзі, ще раз, хто нас дивиться зараз через Фейсбука, будь ласка, будьте так ласкаві, переходьте за посиланням, переходьте на Кредо, дивіться відео в кращій якості, в кращій трансляції. Отож так, отець Олександр Язловецький, до речі, який сьогодні у нас тут в студії буде, на що ми дуже сподіваємося, о 20-й годині вмикайте свої відеопристрої, смартфони, телефони, комп'ютери. Дивіться, отець Олександр Язловецький буде спілкуватися з Юлею, будуть спілкуватися про канонічне право, про різні питання, чому всі можна, запитання, чому не які можна. Я отримала, записала. Сумлінно. Так що отець Олександр буде віддуватися, тому що ну, мені писали питання, знаючи, що вони будуть анонімні, слів не підбирали. Ну, тобто, писали те, що думали. Так. Так, отож, семінарію. Треба розуміти, що в церкві є така структура, що є якась посада, дається на якийсь час, пізніше є ротація кадрів, змінюється і так далі. Тобто, так же само відбувалося з семінарією. В семінарії ректор змінився. Тобто, отець Олександр Язловецький, який до цього часу був ректором, тепер ректором перестав бути, йде працювати у Києво-Житомирську дієцезію. Куди саме, якщо буде хотіти, то розкаже, якщо ні, то розкаже дещо пізніше. Потім отець Віктор Біоус, який до цього часу був ректором Інституту богословських наук, переходить і буде працювати теж. Ну, тобто він буде тепер ректором. А і чекаємо на оголошення нового ректора в Інституті богословських наук. Так. Так. Це загальна аудієнція папи. Папа, я зараз буду дуже передбачуваною, коли скажу, що мені дуже подобаються проповіді папи. Тому що він завжди виступає, щодня служба, і щодня зі служби є проповідь на сайті, також є загальна аудієнція щосереди і ангел Господній кожної неділі. Папа говорив на загальній аудієнції про те, що світ потребує не легалізму, тобто не такого твердого виконання законів, потребує турботи, потребує християн, і що ми повинні так більше думати про те, що ми діти Божі, а не раби. Говорив про диктатуру наклепницької комунікації, і це насправді дуже важливо, про те, що люди дуже часто не задумуються, коли вони щось, хтось, комусь про когось можуть сказати. І про те, чим це може закінчитися. І про те, що інколи це призводить навіть до смерті, тому що перші християни саме за це і віддавали життя. Так що раджу почитати проповіді папи. Також було оприлюднене цього тижня робочий документ Синоду єпископів на тему молоді, молодь, віра, розпізнання, покликання. І там 7 ключових пунктів, чого молодь очікує від церкви. Можна зайти почитати такі, здається, очевидні речі. Молодь хоче присутності, близькості. Також папа говорив про прощення ворогів, про те, що цьому нас вчать мученики нацизму і комунізму. І ну, про це і про мучеників не варто забувати, і про прощення пам'ятати. З'їздив вчора папа Франциск до Швейцарії. Це був такий історичний візит. Чому він історичний? Ну, тому що ви це, здається, говорили на радіо Марії, то може повторіть.
прости, не знаю, що маєш на увазі, тому кажи. Ну, папа, він їздив на екумінічну молитву, він був в екумінічному центрі Всесвітньої ради церков, говорив про мови, зустрічався з католиками. Швейцарськими. Ну, так, говорив про екуменізм, Швейцарія і екуменізм. Ну, Швейцарія і комунізм, тому що в Швейцарії протестантизм розвивався. Саме Швейцарію зачепили ті війни на початку протестантизму, на початку появи протестантизму. Так що ну, досить це важливо, тому що пізніше і екуменічний рух, який народився, він народився саме теж в Швейцарії. Тобто ці організації в Всесвітній Раді Церков вже 70 років. Ну і саме з цієї нагоди папа Франциск здійснював свій візит. І в першу чергу, тому що зазвичай він як здійснює візит, то він їде, наприклад, до католиків. Так? А тут він їхав в Всесвітню Раду Церков. Саме з цією метою. Злітав собі. Туди-назад. Туди-назад, так. Ну, але за один день просто провести стільки зустрічей, виголосити стільки промов, закликати католиків не замикатися, бути відкритими, говорити про екумінізм цілий день і потім ще по дорозі назад відповідати на запитання журналістів. Так, в літаку було ексаеро, ну, форма промови. Ну, як завжди. Стурбованість щодо молоді, криза прав людини. Ну, зрештою, про війну папа згадав. Так що ці всі болючі питання. Йдемо далі. Про причастя для протестантів знову папи питалися. Знову ж. Один раз не помогло, питаються ще раз. Тобто сказав, ні, не можна. Ну, а може все-таки? Ні, не можна. Ну, то, а якщо я ще раз запитаюся, то можна буде чи ні? Ну, от, так воно виглядає. Ну, папа підтримав голову конгрегації віровчення і знову сказав про те, що єпископи потрібно зачекати, виробити зрілий документ і слідувати кодексу канонічного права. Тому що питання передбачає канонічне право причастя в спеціальних випадках. Мені так дуже цікаво, як люди, які читають тільки заголовки, одразу роблять висновки, одразу там зрада, як папа міг, а чому, а як і так далі. Так, люди добрі, ну прочитайте крім заголовку ще текст. Я думаю, що десь тут може бути халепонька. Угу. Також папа виділив 100 тисяч доларів для жертв вулкану в Гватемалі. Там постраждало від катастрофи майже 1,7 мільйона людей в радіусі 8 кілометрів від вулкана, вулкан Дель-Фуего. Треба сказати взагалі, що от ми коли в Україні чуємо про ці всі вулкани і землетруси, то треба розуміти, що ми живемо насправді в благодатній частині світу. В нас немає тайфунів, в нас немає таких страшних гадюк і тараканів, як, наприклад, в Австралії. В нас є 4 пори року. Не тільки там літо, чи помірний не тільки клімат, зима. Так. Помірний клімат, тобто немає жахливої спеки і немає лютих морозів. Все-таки ну, більш-менш можна вижити. Так що ну, ці всі повені і так далі, це, що ми читаємо про інші країни, це просто жахливо, страшно. Ну, але мені здається, от якби, поки ми цього не досвідчили, а ми цього не досвідчимо, тому що живемо в спокійній частині світу, то собі думаємо, що ось ні, всюди добре, тільки в нас погано. Ну, у нас погано, бо в нас війна, але папа піклується про всіх, тому що акція «Папа для України» вона завершується, але вона триває досить довго. А зараз страждають там в Гватемалі, і папа туди виділив, правда, нам виділив набагато більше. Про війну. Спорт поза політикою. Так. І що там, хто виграє на чемпіонаті світу з футболу? Ну, мені тут добре говорити, якби мені хтось закинув, що а добре вам казати, ви футболом не цікавитеся. Так, мені добре казати, футболом я не цікавлюся. І взагалі я особисто думаю, що найкраще, коли люди футболом займаються самі, в сенсі, коли самі займаються якимось видом спорту, там будь-яким. До речі, в нас було так. Про футбол в Мукачівській дієцезії, так, наприклад. Так. Сьогодні була новина.
в Кам'янець-Подільський чемпіонат світу з футболу. Не дивіться той російський чемпіонат, дивіться наші. Ну, мені здається, чисто, не знаю, з поваги до себе. Мене особисто дуже, ну так, дивує, якоюсь мірою дратує позиція наших польських колег, релігійних журналістів, які, ну, фактично перетворили релігійні сайти на спортивні сайти. А я не можу читати це в Фейсбуці, як вони постійно переживають. Вони вже не переживають, бо Польща вже програла. Ага. Здається, я не дивилася, але вони там спочатку переживали, потім страждали дуже сильно, зараз менше видно. Але насправді так. Ну, але кого болить чужа біда? Юль, не чужа біда, перепрошую. Що відбулося з президентом Качинським? По сьогодні до кінця невідомо, але ниточки ведуть все-таки в ФСБ. І, ну, перепрошую, ну, знищений літак з поляками, потім відношення до Польщі протягом історії і теперішнє відношення до Польщі, всі ті блокування польських продуктів і так далі, і так далі. І в якийсь момент раз хтось хлопнув пальчиком, і поляки якби це забулися. Забули, і українці стали більшими ворогами. Так, раптом. Ну, я а хто знаю. Хлопнув пальчиком, не думається. Про що ми говоримо, люди можуть не розуміти. Так. Говоримо про чемпіонат світу з футболу, який триває в Росії. І здається, на дуже очевидне питання, чи морально дивитися чемпіонат світу з футболу, ми мусили зробити на це публікацію. Спорт поза політикою або чи морально дивитися чемпіонат світу з футболу, відповідав отець Петро Балох. Тому що ніби так, ніби ні, але багато людей дивляться, коментують, вболівають, і виникають питання, гріх це чи не гріх? І що ж отець каже? Смертельний чи не смертельний? Ну, тут не порушується жодна пряма заповідь, тому що немає в декалозі, Мойсею не прийшло. Не дивися футболу ворога свого. Так, не було такого. Але отець Петро говорить, що тут найбільше пасує слово «непорядно». Тобто це така моральна площина, це нечесно, це брак солідарності. Все-таки в Біблії говориться про те, щоб плакати з тими, хто плаче, сміятися з тими, хто сміється. І плаче дуже багато вдів і сиріт, які вмерли від рук, ну, щоб не казати росіян, не знаю. А від кого, а від чиїх? Я просто не знаю. Ну, просто як окремо це так... росіяни, а окремо їхні руки. Тому що в мене така антидискримінаційна експертиза зразу в голові. Щоб не... Ну, але від воїнів, які приїхали з боку Росії за російські гроші, і Росія окупувала частину України, вона забрала в нас Крим. Тобто сама концепція «руського міра» в цьому заключається, так? Гаразд, я тут зачитаю коментар отця Андрія Пеканця. Варто додати кілька слів про те, що за роки війни Україна істотно наростила торгівлю з Росією, як збільшуючи експорт товарів, так і імпорт з Росії. В такому випадку потрібно шукати відповідь на питання, чи морально говорити про моральність чемпіонату світу з футболу, коли Україна збільшила торгівлю з Росією. Відповідаю я від себе, морально говорити так само, тобто одна проблема не може стати виправданням іншої проблеми. Тобто, навіщо ви збираєте так гроші на псів, як вмирає стільки дітей, наприклад? Так. Тобто, ну, якщо людина вирішує якусь одну проблему, то це не означає, що вона забувається про іншу проблему. Ну, не знаю, я, наприклад, від початку війни намагаюся російських товарів принципово не купувати. Наскільки це можливо? Тому що, на превеликий жаль, бензин, він або російський, або білоруський. Є кілька заправок туркменських, зараз Сокар, здається, чи туркменських. Багато людей кинули курити, тому що всі цигарки з Росії. Всі цигарки з Росії? Ніби так. Але це така серйозна пожертва, здається. Є білоруські, вони дешевші. Реклама. Зараз бензин, цигарки, небезпечна суміш. Гаразд. Тобто так, я думаю, що взагалі-то варто говорити і про футбол, і про торгівлю з Росією, і про заробітки з Росією. І про так поїхати в Росію на заробітки. Ну, коли я бачу автобуси, там, не знаю, чи поїзда, що там Вінниця, чи Жмеренка, Москва, десь там на вокзалі, або автобуси з написами десь там українське місто, там, не знаю, Львів, Москва, скажімо. Ну, не знаю, мене якось пересмикує в той момент, тому що я собі уявляю, якби мій дідусь був на війні, от, скажімо, 43-44 рік, а я його онук
поїхав в Берлін на заробітки. Що б мені дід сказав? Ну, а тут якби ми забулися те, що, ну, в принципі, кожен день вбивають наших солдатів, вони гинуть. Я зараз не кажу про ненависть до Росії, я зараз кажу про повагу до самого себе. Ну, тут, як говорить отець Петро, хтось би сказав, що спорт поза політикою, але це вже говорили про мистецтво, про культуру. Та час показав, що ті актори та співаки, які так говорять, в підсумку, ким вони виявилися, ну, сумнівними патріотами, так? Тому що вони їдуть співати чи виступати на якихось національних святах Росії. І, в Крим, в тому числі. І, ну, і ми знаємо, коли хтось говорить, яка є різниця, ну, то значить, і різниця для них є велика. І це така свого роду така трошки шизофренія, бо Росія ніби окупувала частину України, але ми про це чи не пам'ятаємо, чи нас це не хвилює. Тобто солдати нехай собі помирають, діти сиротами залишаються, жінки вдовами, там приходять каліки, перепрошую. Ну, це реально страшно. Ну, зв'язки з Росією можна мати, про це також говорить отець Петро. Ну, наприклад, це можуть бути друзі чи родичі, які не підтримують режим Путіна, які там живуть, тому що такі люди там є, і все-таки 10 праведників якихось, як мінімум, там є. Я не сміюсь, є такі люди, які не підтримують. Є. Ну, є. Поїдьте в катедру в Москву, нашу римо-католицьку, і поговоріть з росіянами. Так, я знаю, тому що в мене в Фейсбуці є жінка, яка писала з російської катедри про так. те, як їй тяжко сидіти з людиною в одній лавці, яка підтримує режим Путіна. І це насправді тяжко. Я пам'ятаю, як молодь російська на 2 роки тому на Дні молоді з папою зустріла нас російська молодь, і до наших хлопців і дівчат, я їхав як капелан, супроводжував молодих людей, підходили і казали, ну, розумієте, така атмосфера піднесена, пісні, співи, всі удухотворені, і тут вони підходять і кажуть, ну, ви все одно будете під нами, ми вас іще захватимо. Ну, от. Ну, тобто це не були бойовики, це була побожна, католицька, російська молодь. Ну, така вона, значить, побожна. Ну, виходить так. Сумне питання. На ТЗ, я знаю, в різних групах українців і росіян розсовували. Розумні люди. Пішли далі. Хто може бути хресним батьком чи матір'ю? В нас було дуже цікаве відео. Вчора отця Олександра Язловецького, рекламуємо його як можемо. Вмикайте сьогодні о 20-й прямий ефір і ставте відразу запитання, якщо у вас є якісь питання до церковного права, тому що отець Олександр – експерт, доктор канонічного права. Небагато в Україні експертів такого рівня, і він вам дасть відповіді на різні питання. Хто може бути хресним батьком чи матір'ю, чи може бути протестант, чи може бути православний, скільки їх має бути насправді, скільки вимагає католицька церква, щоб їх було. Тому що всі думають, що має бути хресна мама, хресний тато, а виявляється, що може бути тільки один. Достатньо. А виявляється, що цей один мусить бути римокатоликом. Так. І виявляється, що це має бути ще й практикуюча людина. Так, яка не є під церковними жодними карами. Так, дуже часто буває так, що люди приходять, питаються, а можна охрестити? Можна. То хрестіть. Кажу, почекайте, то має бути підготовка, маєте хрещених знайти, серед яких має бути католик. І тут я не встигаю договорити речення про те, що один має бути католиком, як мене перебивають і кажуть, ну ми вже вибрали, а ви вже собі там... Вирішуйте, як воно має бути. А може в єпископа спитатися, може він дозволить. Ну, і, як правило, таких людей видно питатися перші і останній раз. В юриста. Ну, і, в принципі, священник-настоятель знає такі речі. Але є, завжди є такі юридичні хитрі ходи. Який юридичний хитрий хід в цьому випадку? Наприклад, коли батьки вибрали 2 православних. Ну, то батькам треба сказати, що спочатку треба вибрати, а потім ставити перед фактом священика. Так. Ось. Ну, отець Олександр радить так, що візьміть собі тих, кого ви вибрали для галочки, ну, а справжніх хрещених батьків візьміть все-таки католиків. І в книзі будуть записані католики. Так. Цікава була в нас публікація, яка користувалася великою популярністю. Теж такі, здається, очевидні речі про 7 шансів свідчити про свою віру, які ми не використовуємо. І що ж ми не використовуємо? Хрестик на шиї, наприклад, носити. Тому що інколи ми собі думаємо, що а що тут такого? А зараз тут є вже щось таке.
бо ну поки що не роблять антидискримінаційних експертиз по наших шиях, але я думаю, якби робили, то радили би замінити його на якийсь гарний кулон. Але хрестик на шиї – це також евангелізація. Ти носиш хрестик на шиї? Не щодня, але я ношу хрестик на пальці. Ага. Ну, але ось цей такий якийсь цікавий в тебе досить. Це тезівський хрестик ага. З самого Тезе з Бургундії. Молитва перед їжею. В всяких різних американських фільмах. Перепрошую, як я чую молитва перед їжею, то уявляю собі їжа і тут молиться. А що, ви не молитесь перед їжею чи що? Ну, так, перед прийомом їжі. Зараз тут же оператор наш сміється, зараз виробить нам трансляцію. Тобто люди перед образами моляться, вона перед їжею. А в американських фільмах моляться перед їжею. У нас моляться нормально, у нас є навіть молитви канонічні. Так, так. А вони беруться за руки і заплющують очі. Прекрасний і гарно звичай. Моляться. Прекрасний звичай. Тобто, по-перше, беруться за руки. Ну, тобто, по-перше, сидять за одним столом, угу. А не кожен перед своїм комп'ютером там, чи планшетом. Як ми на роботі. Ні, ми на роботі. Ми на роботі. Ні, у нас на роботі є нормальний обід, де ми за одним столом. Ну, я не про це. Я про те, що взагалі сімейний прийом їжі – це дуже важливо. Ну, тобто так, якщо люди в сім'ї разом харчуються, це прекрасно. Якщо перед тим ще й разом моляться, це прекрасно. Навіть те, що за руки разом беруться, це теж прекрасно. Так що, хай живе Америка. Знак Христа біля церкви пройти. Я останнім часом бачу, як завжди сміються, ой, такий-сякий водій маршрутки, правила порушує, зато перед церквою хреститься. Тобто треба і правила не порушувати, і перехреститися непогано. Ну, це на Галичині, так? Мабуть, перехреститися непогано. У нас немає такого звичаю. Не бачила. Не знаю. Ну, тут можна довго говорити. Тут якісь місцеві звичаї. Наприклад, ми в семінарії як вчилися, наша семінарія поки що зараз в городку знаходиться на цвинтарі, то нереально було йти і хреститися. Тому що, коли йдеш по цвинтарі, то ти йдеш серед хрестів. Треба було весь час би йти і хреститися. Так що, ну, якби так. Ну, євангелізаційний одяг, футболочки, наші кредівські замовляєте, носіть, тіштеся. Але навіть не тільки це цікаво, тому що, наприклад, пісту п'ятницю, так? Так. Тут є дуже потрібен такий баланс між тим, наприклад, коли ти приходиш до когось в гості в п'ятницю, перед тобою кладуть їжу, і ти починаєш казати, я там не їм, я не буду нічого такого їсти, тому що сьогодні п'ятниця, з одного боку. І чи ти приїжджаєш, чи ти десь в гостях в когось, і ти людей напружуєш ось цим своїм постом. А з іншого боку, це як теж така ознака, як свідчення того, що так, я в п'ятницю не їм м'яса. Де знайти золоту середину між цим? Ну, делікатно людям сказати, ну як складно. Тобто господарів не треба напружувати, поїжте собі там, не знаю, салати, картоплю, що є, але ну, м'ясо, ну, можна його не поїсти. Це для людей буде свідчення. На наступний раз вони будуть пам'ятати, що оця людина те їсть, того не їсть, то як? Це ж нормально. Дивіться, в сучасному світі, такому досить язичиському, є дуже багато різних розмов на тему там, як вона називається, як вони ці всі, вегани, не вегани, так, тобто, ну, хтось там м'яса не їсть і нічого страшного. Ну, тобто, вони абсолютно не переймаються, що там комусь спричинять якісь там незручності, так? Ні, вони навпаки сядуть з вами за один стіл, тому що я була колись на таких курсах одних. Зі мною сіли за один стіл і розказали, який метро поїде. Ага, ну смачного, так. Гаразд, пішли далі. Про футболки. Показали наші футболки? Євангелізаційний одяг. Теж дуже важливо. Але ще одне, крім футболки, тому що в футболці ти нічого не кажеш, але коли ти йдеш в футболці думати не боляче, чи агент Ватикану, то люди просто не можуть не звернути. Заходити ось сюди, це підвал сайту, тицяєте на наші футболки, ось тут є посилання на, є, значить,
емейл або посилання в Фейсбуці і пишете туди, замовляєте те, що вам підходить, які вам футболочки підходять, які не підходять, питаєтеся про розмір, про колір, про малюнок і так далі. Бо і так далі, іноді і так справді далі. Не треба дуже багато говорити. Я пам'ятаю, ми так їхали з подружкою, здається, в Тбілісі, в метро я була в футболці з Архангелом Михаїлом, і ззаду була молитва, то я постійно відчувала ось ці очі в спині, очі, читають цей погляд, так, тому що вона була латиною, переклад на українську, а на українську то взагалі дивна мова. Тобто латинською грузинам читати легше. Але ні, вони ж потрошки на латиницю щось там переходять. Ні, це ж Туреччина перейшла на латиницю. Добре, я плутаю. Так. Захист церкви, відстоювання християнських цінностей і доброго імені нашої віри. Це дуже так актуально, тому що ну, це не відсталість, бо інколи хочеться промовчати. Промовчати, щоб серед своїх таких сучасних, прогресивних друзів не виглядати, не знаю... ретроградом. Так, ну, своєї печери не виглядати і не відкрикуватися. Але треба пам'ятати про те, що апостоли життя поклали за віру, то якщо там вас назвуть печерними людьми, переживете якось. Переживемо, думаю. Браслетики ось такі є, файні. Червона нитка на руці. Яка червона нитка, що ти говориш? З тою червоною ниткою це якась пошесть. Якщо раніше, кілька років тому, можна було побачити де-не-де, то зараз... виходячи в місто, точно зустрінеш кілька людей, які носять оберіг, щоб нічого не сталося. Я пропоную сверлити дзюрку в голові для вентиляції мозку, і тоді точно нічого не станеться. До чи вже? Чи після дзюрки? Це якби так, цікаво. Ну, тобто люди прислухаються, якщо просверлити дзюрку в голові, поможе. Казали, що допомагає, мозки провітрюються. Це те саме, що надягнути нитку червону і носити її. Тобто я язичник, я не вірю в Бога. Тому беріть червоні браслетики, думати не боляче, вірити не страшно. Але мотивація інша. Так, у Варшаві була Божа служба українською мовою. Треба сказати, що по різних локаціях, в багатьох місцях ці служби Божі відправляються. Так що шукайте, знаходьте, ходіть. Ну, ось тут конкретно дивлюся на фотку, кількох земляків бачу. І, до речі, отець Ярослав Кравець, так? Дуже схожий на отця Маріуша Кравця зі Львова, тому що це його рідний брат. Ага, закрутила. Так, але він тут говорить цікаво. Так часом буває, так, що те, брати що схожі. Люди хочуть молитися рідною мовою. Зрозуміло, що українці дуже легко вчать польську. Якщо вони їдуть в Польщу, вони польську знають і можуть ходити на польські служби. А як же, яка різниця? Але є, ну, все одно є таке, як молитва, така найінтимніша справа, чи сповідь українською. Так. Ми про це, здається, вже говорили в інших ефірах. Чи зобов'язані католики давати десятину на церкву? Як? Тільки ця публікація в нас з'явилася, зразу всі бігом читають. Не знаю, вірять люди, можна було написати, що зобов'язані. Виявляється, що ні. Немає такого церковного правила. Угу. Тобто будете за кілька годин розмовляти з отцем Олександром Язловецьким, то можна у нього детальніше спитатися, але канонічне право такого не передбачає. І взагалі в християнстві такого не було обов'язку, це був єврейський обов'язок. Але ж вони потім там на початках християнства взагалі про все сперечались, обрізатися чи не обрізатися. Віддавати чи не віддавати. Чоловікам дуже, їсти м'ясо чи не дуже сильно пощастило, що все-таки перемогли ті, хто не обрізатися. Так. І десятина, то був не обов'язок, він тягнеться ще з тих часів, але є обов'язок утримувати церкву. Скільки ви там дасте грошей? Але я знаю людей, які дають десятину. Які відкладають? Теж знаю багатьох. Теж треба сказати, що багато людей справді допомагають іншим людям. Роблять це ціленаправлено і кожного місяця. Так що, що ж, люди є різні, і слава Богу за таких людей.
Я не цукерка, щоб мене всі любили. Що за кулінарна тематика? Бо ж так хочеться, щоб всі любили. І стараєшся, і... І до костюла ходиш. То що ходиш, то тут ні при чому. Ні, ну приємно просто, приємно ж, коли добре ставляться, коли висловлюють захоплення досягненнями, коли, не знаю. Ходиш по вазі. По вазі в людей ходиш, так. Але завжди знаходиться той, хто, м'яко кажучи, нас недолюблює. І, ну, просто... М'яко недолюблює, я такі, які тверді недолюблюють. М'яко кажучи. Чи це привід взагалі для того, щоб занепасти духом і спереживатися? І взагалі, чи християнин повинен всім подобатися? І що тоді робити? І що робити, якщо... Бо є така проблема, коли людина потребує схвалення і хоче всім подобатися. Оцей матеріал саме для таких людей. Скажімо, ну, тобто так, заспокоюючи цих людей, ну, як цих людей, взагалі людей, для кожної нормальної людини є цілком нормальне, що людина хоче, щоб її поважали, щоб її приймали, щоб до неї ставилися з повагою. Ну, це ж нормально. Ну, тобто, тут немає нічого надзвичайного. Тобто, я думаю, може бути якась нотка зверхності та снобізму в словах, якби хтось сказав, що ось там хтось переживає, що про нього скажуть. Та всі переживають, що про нього скажуть. Ну, тобто, хтось більше, хтось менше, хтось не дає. Ну, взагалі, таке питання, що люди скажуть. І взагалі, це таке наше питання, воно дуже таке тяжке. В країнах колишнього Радянського Союзу так. Невідомо чому. Тому що було цькування. А, не можна було вибиватися так, взагалі. Так, так. Треба було бути сірою мишкою, бути як всі, тому що якщо люди скажуть, то можуть написати донос і так далі, і так далі. В церковних середовищах цього, на жаль, не бракує. Тобто, якщо хтось щось починає робити, я зустрічаюся дуже часто з такою позицією, що я би щось зробив, але мене будуть критикувати, і тому я цього не зроблю. Я думаю, це пошесть, з цим треба боротися. Як? В собі. Як? Ну, я питаюся, як людина, так. Яка хоче всім подобатися. Зрештою, як більшість так, людей. Ні, так? Ну, то всім. Я теж хочу всім подобатися. Так? Ну, тобто, я в цьому зізнаюся. Але треба розуміти, що, по-перше, це неможливо. Завжди мені пригадується ця ситуація, що от навіть Господь Ісус, ну, був досконалий. І любив всіх. І хліб роздавав, і оздоровлював, і воскрешав, що тільки доброго не робив, і добрим словом до людей звертався, і то всім не угодив, його розіп'яли. Тобто, як не старайся, як не пнися. Він казав, гроби побілені. Ну, а як же без цього? Він не шукав, зв'язків з сильними світу цього. І тому є така велика спокуса ніколи нікому не перечити, не висловлювати своєї думки, нічого не робити. Ну, це не євангельський. Ісус так не робив. Але якщо ми хочемо бути християнами, то, на жаль, треба взяти свій хрест і шурувати. Робити, як Ісус, а Ісус... Наражався на проблеми, наривався на проблеми. Як то там казав один священник мені, що, дуже сміливий? Дерзкий. Так, я відповідаю, так, принаймні намагаюся. Ну, який сенс жити весь час трусячись, переживаючи, що хтось скаже, хтось щось подумає. А особливо нам? Журналістам. А я не про це. Ага. Не знаю, добре, особливо мені, яка виросла на розповідях про людей, про свою, про конкретно про прабабку, про діда і про батьків, які сиділи по тюрмах, були розстріляні через віру, потім після цього ще боятися там сказати якесь слово, то це просто стид. Але що зробиш? Стидобисько. Ну, тобто так, кожна нормальна людина хоче подобатися іншим, і це нормально, але не варто до цього прив'язувати велику увагу, тому що це не вдалося нікому. Читайте статтю про цукерочку. Дзвони б'ють 6-та година. 6-та година, це означає, що ми закругляємося. Дивіться про сповідь з, я би сказав, метром духовності нашої дієцезії, можна так сказати. За цим Ришардом. Тому що він духовний отець Кам'янець-Подільської дієцезії. Так. Я б не сказала тільки нашої дієцезії, отець Ришард. І його праці, надбанні, його книжки, вони відомі всій Україні. Так. Словом, священник з великої букви, я так скажу, мені на серце лягає те, що він каже. Він нас готував до деяконату, готував до пресвітерату своїми реколекціями, був духовним отцем в семінарі, зараз є
Я йому за це дуже вдячний. І отець Ришард розповідає про сповідь, так що вмикайте, дивіться, збагачуйтеся. Сподіваюся, вам це допоможе. Хоча слід сказати, що отець Ришард, ну, сам поляк, але мені здається, як на іноземця, то українською говорить бездоганно. Дуже добре говорить. Так, з акцентом, зрозуміло, акцент, який додає просто шарму. Так. Але мова гарна. Завершуємо кілька таких цікавих новинок. На сам кінець, так, писали ми про те, що в Лондоні знайшли реліквії папи Климента І в смітнику. Папа Климент І, його можна назвати українським святим чи ні? Тому що ну, так трошки з натяжкою, але дивлячись, як це роблять наші сусіди, вони якби все, що можна, беруть собі. Так що я думаю, так, папа Клементій загинув в Криму. Крим – це Україна, значить, це український святий. Ну, тобто, якщо пояснювати, про що йдеться, то можна. Ну, зрештою, його, перепрошую, тіло в Україні. Голова в Києво-Печерській лаврі, ні? Голова в Києво-Печерській лаврі. Так що, ну, як не можна назвати? Можна, це наша святиня. Тобто, маса паломників до нього приходить, там, прислоніться, приложиться і так далі. Що цікаво, там не кажуть, що це папа римський, кажуть, Клементій Римський. Угу. Ну, але це таке вже. Так. Ну, добре, хай собі мають нашого хай собі папу. Мають, так. Отже, викинули мощі, бо ну кому вони треба, подумаєш. Тут навіть, по-моєму, здається, навіть в справі старовини там чи якихось цінності грошових. Юля, це дорого, я припускаю, ні? Що це могла бути якась і помилка. Ну, тобто... що це таке? Тому що в мене вдома як мощі знайшли? А, щось в мішку. Але щось придивилися і та, це мощі. Ну, я думаю, чисто з меркантильних міркувань, навіть якщо людина би була затуркана. Ну, тобто, не знала, що це таке. Ну, на Амазоні можна продати, так, ні? Ну, окей, ну, тобто, це вже межує з хулою, мені здається, продавати мощі на Амазоні, але тим не менш, ну, хтось якби бачив в цьому якусь там, не знаю, подарувати. Історичну цінність, там, не знаю, культурну цінність, або там, не знаю, мати кілька фунтів за це хоча би. Ну, але люди навикнули. Я особисто думаю, що, ну, випадково. Тут невігластво плюс... Мощі викинули, їх знайшли і помістили в Лондонському католицькому соборі. Тому що Вестмінстерський собор, він деколи, здається, англіканський, звучить як англіканський, але католицький теж є в Лондоні. Так, отож, реліквію повернули, де їй і місце. Папський фотограф, ось той за папою, подарував свою камеру бездомному. Була ціла така історія. Так. Ми вже говорили тут з сестрою Юлею, так, в одному ефірі, що ми хочемо бути бездомними в Римі. Ще одна причина. То камеру а нам в редакції така би не помішала. Ну, але бездомному теж вона... Нам би не помішала відеокамера. Краще три. Так, і ми б тоді, знаєте, робили ракурси так, як треба. Так, бо мені не раз люди роблять зауваження. Ну, добрі ваші програми, знаєте, тільки от, якби ви так ширший план, загальний план, так з того боку, я кажу, слухайте, ідеї, лялечка, просто у нас нема на що це робити, немає камер. Мобілки є, так. Слава Богу. Але Даніелю Чарлантіні ця камера теж дуже потрібна, тому що він був бездомним, а сьогодні він працює фотографом в римському притулку для бездомних. Ось ця така лінія папи Франциска, який звертає увагу на відкинених, на людей, які на маргінесі суспільства, вона не тільки християнська, вона також приносить свої плоди. Тому що якщо там хтось був бездомним, а потім все-таки знайшов роботу і навіть має добру камеру, якою може заробляти на життя. За принципом, найкраще мати, як там, вудочку, а не один раз рибу, так? Ну так. Дякую, друзі, що дивилися. Підписуйтеся на наші канали в Ютубі, в Фейсбуці, в Твіттері, в Телеграмі, де ми ще є. Були колись в контакті, вже немає. Покійний. Так. Навіть не попрощались. Закинули канал і все. Навіть дверима не гупнули. Ставте свої лайки або дизлайки, пишіть коментарі, пишіть все, що ви про нас думаєте. В нас немає жодної цензури. Також о 20-й годині сьогодні у нас буде дуже цікавий ефір з оцем Олександром Язловецьким в прямому ефірі. Під відео
під анонсом на сайті про цей ефір «Канонічне право запитання і відповіді» ставте свої запитання, вони будуть зачитані. Не бійтесь, не переживайте, питайте всю правду, отець Олександр буде відповідати. Ось ця стаття. Друзі, дякуємо, що були з нами, що дивилися. Будьте щасливі, нехай вам Господь благословить. З Богом. З Богом.